глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Регіонали і колишні соратники Віктора Януковича, які втекли з України в Москву після Революції Гідності, скаржаться, що не можуть повернутися в Україну і чекають, щоб нинішній режим впав якнайшвидше і повернулися їхні колишні часи. Це навіть при тому, що вони зараз піднімають голову як ніколи. Так, до слова, колишній прем'єр-міністр Микола Азаров на своїй сторінці в соціальній мережі Twitter повідомив, що помер батько регіонала Володимира Олійника, який втік до Росії. Азаров скаржиться, що Олійник не може приїхати на похорон до свого батька та бажає Україні обвалення ганебного режиму, який встановився в країні після Євромайдану. Дорогому другу, глибоко сумую у зв'язку з відходом з життя твого батька Миколи Євгеновича. Трагедія сучасної України в тому, що через політичні переслідування син не може проводити батька в останню путь. Переконаний, цей ганебний режим скоро звалиться, заявляє Азаров. А от українці не такі багатослівні, як Азаров, та характеризують Азарова і колишніх опозиціонерів виключно із негативної сторони. В свою чергу Росія продовжує досі розповідати нібито жахи про український Майдан на міжнародному майданчику у штаб-квартирі ООН в Нью-Йорку. Російське представництво при ООН організувало онлайн-зустріч про Революцію Гідності, на яку запросили спікерами Миколу Азарова та Олега Царьова, котрі переховуються в Росії та перебувають під санкціями США та ЄС. Низка держав-членів ООН виступила з протестом проти цього заходу. Що ж такого намагався донести Кремль про український Майдан до світової аудиторії? Радіо Донбас.Реалії переглянуло вебінар і виявилося, що там просували, мов, під копірку ті ж міфи, якими зараз користуються окупаційні адміністрації в окупованих Донецьку та Луганську, та які поширюють російські пропагандистські ресурси у самій Росії та у світі. Захід російської делегації у Радбезі ООН неформальний. Це так званий формат «Арія». Цей неформальний формат засідань був запроваджений по імені венесуельського дипломата Дієго Арії. І така форма комунікації вже не раз використовувалася з маніпулятивною метою, що викликало критику багатьох країн-членів Ради безпеки ООН. У формулі Арія делегація будь-якої країни в Раді безпеки ООН може поспілкуватися з усіма зацікавленими. От Росія і поспілкувалася про обставини Майдану та їхні наслідки на Донбасі. Серед спікерів заходу були колишній прем'єр-міністр України Микола Азаров, який перебуває під санкціями США, колишній народний депутат регіонал Олег Царьов, який є під санкціями ЄС, та екс-депутат від партії регіонів Володимир Олійник. Усі троє переховуються в Росії. Також російську лекцію відвідали британський фотограф Дін О'Брайен та французька документалістка Анна Лаура Бонел, які підтримують російські наративи про громадянську війну на Донбасі. Захід вів постперед Росії при ООН Василь Небензя. Ми звертаємося до події, яка ділить історію України на період до та після і ділить все українське суспільство. Це Майдан, повідомив він. Азаров, Царьов, Олійник, О'Брайен і Бонел були представлені як прямі учасники або свідки подій. Наводимо озвучені Небензію та запрошеними ними особами тези і інформуємо про те, що ж відбувається насправді. Теза номер один. Майданом керували американські інструктори. На заході в ООН десятки разів повторювалось, що Євромайдан 2013-14 нібито був зрежисований ззовні. І досі закидають російські спікери. Саме західна підтримка не дозволяє завершити кризу в Україні. Що насправді? Протести, що переросли пізніше у Євромайдан, почалися через непідписання угоди про асоціацію із ЄС тодішнім президентом Віктором Януковичем та були спершу звичайними мітингами. Масштабу вони набули після застосування насильства до протестувальників. Тоді акції набули інших вимог та до них приєдналися сотні тисяч людей. Багато хто з них витрачав на харчування та одяг для приїжджих протестувальників власні кошти. На Майдані широко розвинулося волонтерство. Теза номер два. Влада нікого не вбивала на Майдані. Побиття мирних протестувальників на початку протесту нібито не було, а снайпери стріляли за наказом лідерів протесту. Що насправді? У справах щодо вбивства на Майдані судять 5 експрацівників київського блоку «Беркут», тобто державного силового підрозділу. Відповідно до обвинувального акту, накази віддавав експрезидент Віктор Янукович. Теза номер три. На Донбасі повстанці. Україна нібито воює на Сході з власними громадянами, і воювати їй допомагає підтримка Заходу. Що насправді? Участь Росії у війні на Донбасі доведена десятками міжнародних розслідувань і вже давно. Ось підбірка з 3 десятків із них, і це ще не все.
Якщо узагальнити коротко, дотепер ідентифіковані близько 2500 російських військовослужбовців і 101 підрозділ регулярних військ, що брали участь у боях на території України, а також 53 види військової техніки армії Росії, яка не перебуває на озброєнні України. А той факт, що на цих заходах сидять екс-регіонали, які продовжують говорити те, про що говорить зараз ОПЗЖ, дає лише привід в черговий раз задуматись. Що в голові тих виборців, які віддають свої голоси за ОПЗЖ? Пишіть в коментарях. Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.